Головні події вівторка, 5 жовтня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські ізвісті». Я у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання. Ми починаємо. Харківські теплові мережі повинні стати високотехнологічним підприємством. Для цього керівництво міста веде перемовини із міжнародними фінустановами та продовжує масштабну реконструкцію мереж. Вибори харківського міського голови пройдуть максимально прозоро, чесно та згідно з нормами українського законодавства. Таку позицію висловив керівник міста Ігор Терехов під час зустрічі з міжнародними експертами. Електронний проєкт «Доступність для маломобільних груп». У цифровому додатку можна не тільки подивитися рух транспорту, час прибуття трамваїв чи тролейбусів, а й прокласти маршрут з урахуванням наявності по дорозі пандусів та заїздів. Харків'яни повинні отримувати якісну послугу з опалення та гарячої води. Це один із напрямків роботи міської ради. Для цього КПХТМ активно модернізують. Окрім вже зробленої роботи, проводять перемовини щодо планів майбутніх, яких саме у наступному матеріалі. Комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» повинно стати високотехнологічним та відповідати сучасним нормам надання якісних послуг населенню. Саме таку мету переслідує міськрада, каже керівник Харкова Ігор Терехов. За останній рік підприємство ХТМ активно модернізують, і партнером проекту є Світовий банк. На зустрічі із його представниками Ігор Терехов обговорив подальші проекти, що будуть втілюватись у життя. У планах зробити харківські теплові мережі автономним та незалежним підприємством. Зокрема, від приватних установ. К сожалению, было за последние годы очень много нареканий. И я очень хочу, чтобы харьковские тепловые сети поднялись совершенно на другой качественный уровень. Мы колоссальные средства вложили в подготовку к отопительному сезону. Мы поменяли 100 километров магистральных трубопроводов. Мы реконструировали каждую котельную. Мы поставили дополнительные энергосберегающие насосы. Мы начали генерацию и выработку электроэнергии на наше харьковское ТЭЦ-3. Для нас это колоссально важно. К сожалению, у нас есть момент, когда мы зависим от ТЭЦ-5, а это частное предприятие, и по водоподготовке, по снабжению города теплом на 30% мы зависим сегодня от ТЭЦ-5. У нас есть сегодня все ресурсы для того, чтобы постепенно быть абсолютно независимыми ни от кого и предоставлять нашим харьковчанам качественную услугу и не быть зависимыми, не оглядываться о том, что частники дадут нам что-то или не дадут, да? Потому что у них есть свои интересы, у них есть бізнес-інтереси, прежде всього, а ми повинні бути і стояти на інтересах міста Харкова. У свою чергу представники Світового банку відмічають, що задоволені результатами модернізації харківських теплових мереж. Котельні, насосні станції та індивідуальні теплові пункти були не просто відремонтовані цього року, а кардинально модернізовані. Тож закордонні партнери хочуть далі продовжувати співпрацю з керівництвом Харкова. Виден реальний прогрес за останній рік цього проєкту, тому що, як і сам Ігор Олександрович говорив, цей проєкт дуже довго стагнував. Харков – это второй город по величине в Украине, и теплоэнергетическая система города Харкова – одна из самых больших. И это, понятно, является очень серьезным показателем и для остальных. И мы очень надеемся, что именно вот эта составляющая по SCADA, да, по автоматизированной системе управления системой, будет примерами для остальных городов, которые… Тоже очень надеемся, будут проводить такие же инвестиции для улучшения работы своей системы. Проект SCADA зараз на стадії розробки. Планується, кажуть експерти, що сучасна система полегшить роботу теплових мереж і дасть можливість контролювати та оперативніше реагувати на збої чи несправності. Також міжнародні партнери Харкова запропонували взяти участь у екологічному проєкті «Муніципальна енергоефективність», мета якого – відійти від традиційного палива, як то газ і вугілля, та перейти на джерела енергії, що відновлюються. Схема фінансування буде через Укрексімбанк. Так, у Укрексімбанку вже є дуже хороші відносини з містами в плані фінансування. І в тому числі є згода і зі сторони Міністерства фінансів провести цей кредит через Укрексімбанк, тому що у них є і дуже великий досвід по продвиженню таких проєктів по енергоефективності.
А зараз місто в очікуванні початку опалювального сезону. Ігор Терехов нагадав, що міськрада буде робити все можливе, аби тарифи для населення не піднімались. А різницю будуть компенсувати, зауважує керівник міста, за рахунок дотацій із бюджету. Однозначно я хочу сказати, що тарифи в цьому отопительному сезоні повищатися не будуть ні на тепло, ні на гарячу воду, ні на холодну воду, ні на услуги каналізації, ні на вивоз мусора. Тому об этом річ не йде. І ми сьогодні знайшли моменти компенсації різниці в тарифах для харківських теплових сітей з тим, щоб для населення тариф не повищався. Крім того, і проїзд в общественном транспорті, ви знаєте, теж зафіксирован і повищатися тоже не будет ни тариф в метрополитене, ни в троллейбусах, ни в трамваях, ни в автобусах. Мария Соловьева та Ярослав Кононенко, Харьковские известия. У Харкові з'явиться нова цифрова платформа, яку створять для людей з інвалідністю. Розробники кажуть, що вона значно полегшить життя та пересування маломобільних груп у місті. З подробицями Яна Щетиніна. У Харкові планують створити електронний проєкт «Доступність» для маломобільних груп. У департаменті цифрової трансформації розповіли, що ця розробка працюватиме на кшталт Smart Area чи Easy Way. Додатків, де можна подивитися рух транспорту, де саме у визначений час знаходиться трамвай або тролейбус, та коли він буде на зупинці. Але новий харківський цифровий проєкт «Доступність» буде враховувати ще й потреби людей з інвалідністю. Тож прокладати у маршрут з урахуванням по дорозі пандусів та з'їздів. Ми плануємо в подальшому зібрати, оновити цю інформацію, не просто, що там знаходиться, наприклад, пандус, але й виміряти його, визначити кут нахилу і нанести це на карту, щоб можна було, умовно кажучи, в маршруті з точки А в точку Б побачити маршрут для маломобільних груп. Тобто вам, умовно кажучи, потрібно піти не по Сумській вулиці або паралельні, тому що вона більш зручніша, більш адаптованіша до вас. І важливою складовою є, коли ми нанесемо всі елементи, ми побачимо, де в місті краще пробудована ця інфраструктура, а де, умовно кажучи, є якісь розриви. І, власне, вони будуть потім використовуватися для того, щоб це перекрити і зробити ситуацію по місту цільною. До речі, додає Андрій Кірик, у додатку доступність можна буде ще й подивитися, скільки часу необхідно, аби дібратися з одного місця до іншого. Сам же проєкт планують запустити восени. Спочатку на базі Основ'янського району, потім його поширять і на інші райони. Так само у департаменті займаються не тільки новими розробками, а й розширюють вже існуючі. Наприклад, до сайту геопорталу Харкова додали і навчальні заклади. Тепер кожен громадянин може подивитись, яка школа обслуговує ту чи іншу адресу і в яку школу необхідно віддати свого малюка. Також на геопорталі Харкова вже є інформація про будинки комунальної власності та будинки, які віднесені до ОСББ, ЖК або ЖСК. Можна подивитись інформацію по цим будинкам. Сама інформація із вже існуючих розділів буде наповнюватися. Також у департаменті цифрової трансформації не виключають, що додадуть і нові об'єкти до геопорталу. Яна Щетиніна та Ігор Луханін, Харківські звістя. Питання відкритості виборчого процесу стає все більш актуальним серед міжнародних та українських організацій. Так, керівник Харкова Ігор Терехов зустрівся з експертами Американського агентства з міжнародного розвитку. Про що говорили, знають наші кореспонденти. Вибори Харківського міського голови відбудуться 31 жовтня. Головне завдання, переконані незалежні експерти, провести їх з дотриманням всіх норм закону. До Харкова завітають спостерігачі як українські, так і із-за кордону. І на зустрічі з представниками Американського агентства з міжнародного розвитку USAID керівник Харкова Ігор Терехов зауважив, що позиція міськради залишається незмінною. Выборы должны состояться, пройти прозрачно. При этом будут присутствовать наблюдатели, это общественных организаций, и простые люди, и международные организации. Мы максимально открыты, нам нечего бояться, мы идем с открытым забралом на выборы, поэтому мы очень хотим, чтобы все было честно, прозрачно и объективно абсолютно для всех участников выборного процесса. Саме для цього планується розширити кількість спостерігачів від громадських об'єднань та політичних партій, так, щоб права харківських виборців були максимально захищені. І вибори відбулись, як це передбачено українським законодавством. Марія Соловйова та Ярослав Кононенко, Харківські звістя.
Залізних боржників та неплатників аліментів відшукуватимуть завдяки вуличним камерам відеонагляду. Державні виконавці отримали доступ до сотень камер у мегаполісу. Спеціалісти сподіваються, що це суттєво позначиться на виконанні судових рішень. Більше в матеріалі Лесі Копелюк. Автомобілі, що перебувають у розшуку, виявлятимуть завдяки вуличним камерам. Мова про ті машини, власники яких мають проблеми із законом, і їх розшукує виконавча служба. Міська рада надала згоду на доступ до сотні камер мегаполісу представника Міністерства юстиції. Закріпили все підписанням документу про взаємодію. Ви стоїте на стражі закону. Функция ваша иногда, конечно, неблагодарная, но необходимая. Поэтому думаю, что мы сегодняшним меморандумом положим новый этап наших взаимоотношений и сделаем вашу работу более комфортной и более эффективной. В всяком случае, все мы хотим этого и думаю, что мы достигнем успеха. Хочу подякувати Ігорю Олександровичу за підтриману ініціативу і сподіваюся, що підписання зазначеного меморандуму найближчим часом знайде своє відображення в суттєвому покращенні фактичного виконання судових рішень. За даними спеціалістів, лише на території Харківщини в розшуку перебувають більше 3000 машин боржників. Зазвичай це злісні неплатники штрафів, аліментів, а також ті, які винні комунальним підприємствам за відповідні послуги. Завдяки вуличним камерам фіксації, якими Харків устаткований в рамках проекту «Розумне місто», кажуть у Мін'юсті, державні виконавці зможуть навести порядок з фігурантами, по яким суд ухвалив рішення. Працювати це буде наступним чином. Державний виконавець буде мати доступ безпосередньо до камер відеоспостереження і шляхом вичислення, де знаходиться автівка, де вона паркується, яким шляхом вона переміщається, буде встановлюватись і місце знаходження. Можна буде знайти цю автівку та провести відповідні виконавчі дії щодо її затримання, опису та арешту. Леся Копелюк та Олександр Іванов, Харківське Звістя. Пандемія набирає обертів. Кількість нових випадків COVID-19 тиждень від тижня тільки збільшується. Зростає показник звернень до лікарів у поліклініки міста і наразі госпіталізованих до стаціонарів. Місто розгортає в міських медзакладах нові ліжка для коронавірусних хворих. Захворюваність на коронавірус досягла показників осіннього піку 2020 року. Ситуація практично ідентична. За офіційними даними, в області за минулу добу захворіло 940 осіб, з них 749 – у місті Харкові. Це майже дві третини від загальної кількості інфікованих, зазначила віце-мер Світлана Горбунова-Рубан. Загалом за тиждень кількість захворілих збільшилась майже на 37%. Позаминулого було 3268 людей, минулого вже 5162 людини. Під медичним наглядом зараз знаходиться майже 9,5 тисяч коронавірусних хворих, в той час як перед тиждень вдвічі менше. Збільшилась і кількість госпіталізованих. На сьогодні міські лікарні заповнені майже на 80%, в той час як захворюваність продовжує збільшуватися. Втім, місто, в свою чергу, знаходить можливість, аби розгортати додаткові ліжка. Тому, якщо виникає ситуація, коли пропонує швидка допомога повезти людину лікуватися в якійсь районі в Харківської області, їдьте, там є вільне місто. Тому що всі хворі, які проживають у місті Харкові, їм недостатньо тих ліжок, які розгорнуті в місті Харкові. Я вам весь час доповідала, що в нас працює 770 ліжок, на яких лікуються люди з коронавірусною інфекцією. На сьогоднішній ранок ми збільшили кількість ліжок до 1020. Це ми зробили за рахунок 17-ї лікарні, там додатково відкрили 30 ліжок. За рахунок 18-ї лікарні ми додатково там відкриваємо 60 ліжок. І за рахунок того, що з 1 жовтня цю цифру увійшов другий пологовий будинок, який має 110 ліжок, з них 25 для породіль і вагітних жінок.
Додаткові ліжка використовують зараз для хворих, які вже пройшли гострий пік хвороби. Всі вони обладнані кисневими концентраторами. Всього таких у місті в наявності 888, а місць з поточним киснем – 543. Але міська влада веде роботу, аби такою системою був забезпечений весь ліжковий фонд. В цілому ми забезпечили всі ліжка киснем, але поточний кисень – це більш надійна система, тому ми і до додаткових ліжок теж будемо проводити кисень. На сьогоднішній день ми поставили додаткову бочку в 25-й лікарні, 11 кубів месер підключили вже до корпусу, де знаходяться, де вже є, де вже проведень кисень, де вже є точки біля ліжок, ми змогли підключити вже бочку. До цього вони використовували тільки балони. І у 18-й лікарні нам теж треба буде підключати ємність, так, як ми кажемо, бочку, тому що 110 ліжок, які вони розгортають сьогодні, у нас там тільки 50 ліжок має поточний кисень. І ще, за словами Світлани Горбунової-Рубан, фахівці провели аналіз і з'ясували, що із усіх захворілих 97% не вакциновані. Тому фахівці радять робити щеплення проти COVID-19. На сьогодні у Харкові вже проведено понад 346 тисяч вакцинацій. З них тільки за минулий тиждень 29 тисяч. Медики зазначають, що COVID став дуже агресивний, що підтверджує навіть статистика летальності. Якщо позаминулого тижня померли 34 людини, то минулого тижня 90, більшість з яких – молоді люди віком до 50 років. Анжела Сушко, Олег Синицький, Харківські звісті. Медична галузь під пильним контролем не тільки міської влади переймається проблемами лікарів і керівництва області. Так, один із головних дитячих закладів регіону зараз на реконструкції. Всі подробиці далі. В обласній дитячій лікарні номер 1 завершують утеплювати грудний корпус. Роботи проводять у межах програми президента України «Велике будівництво». На будівлі залишилося зробити парапети і покрівлю, встановити огородження та зробити відмостину. За словами гендиректора Харківської обласної дитячої клінічної лікарні номер 1 Оксани Пинтковської, загалом передбачено проведення робіт з утеплення будівель на загальній площі приблизно 8500 квадратних метрів. Це два корпуси лікувального закладу – головний та грудний, перехід між корпусами та облаштування покрівлі. На сьогодні вже реалізовано близько 50% цього проєкту. Ми дуже раді, бо проводиться заміна ще і додатково і покрівель. Це покрівля мембранна, це нова сучасна технологія, і ми чекаємо на завершення цього проєкту. І слід зазначити, що зараз вже трошки похолодало, і ми відчуваємо різницю між двома корпусами, як це було раніше, як це зараз. Це головного корпусу, де проводяться тільки роботи, і вже практично там, де вже завершені в грудному корпусі. На об'єкті зараз працюють 35 робочих. Представник генпідрядника Дмитро Саприкін повідомив, що зараз завершують набір підсистем для підготовки укладання фіброцементної плити на фасад. В даний момент проводяться роботи по утепленню фасаду, набору підсистеми основного здання, плюс м'яка кровля з утепленням, теж основне здання, гідроізоляція фундаменту і утеплення фундаменту. Осталось зробити парапети, закрити HPL і кровлю, ограждение установить и сделать отмостку. Ну и дошить низа, то, что ждем сейчас в следующей неделе, планируем начинать заниматься отмосткой. Да. Щебень, песок, ну, асфальтировать в этом году, наверное, не будем, но должно выстоять в зиму, чтобы не просело. Будівники зазначають, що роботи з утеплення мають завершити до кінця цього року. Споруда буде енергоощадною, адже повністю утеплено фасад, фундамент, покрівлю. Окрім цього, встановлено енергозберігаючі вікна. Втрати тепла для лікарні не буде. Харківські звісті. Вони досі боліють за долю Харкова і тому ведуть активне соціальне та громадське життя. Все це про харківську спільноту ветеранів, яка об'єднує багато досвідчених людей, про їх особливу філософію життя та чим місто їм завдячує – наш наступний матеріал. У
у глядацькій залі ті, хто з честю пройшов життєві випробування на міцність, мудрість та силу духу. Зараз, перебуваючи вже на заслуженому відпочинку, вони досі активні, ініціативні і максимально задіяні в культурному та соціальному житті мегаполіса. Така філософія життя харківських ветеранів. І місто, наголосив керівник міста Ігор Терехов, пишається такими харків'янами, які, незважаючи на свій поважний вік, переймаються долею мегаполіса. Дуже важливо, щоб більш молоде покоління, прежде всього, завжди з уваженням відносилось до нашим учителям, нашим родителям, нашим дедам. І, звісно ж, к вам. Дуже важливо, щоб кожен із більш молодих уважав старшого. И скажу, уважать есть за что. Потому что именно вы строили, создавали, реконструировали наш город. Именно вы дали сегодня возможность нам, более молодому поколению, жить в этом городе. И тоже создавать его, усовершенствовать его. Именно на вашем примере, на самом деле, мы учимся и учим своих детей. И очень важно, чтобы из поколения в поколение передавалась эта добрая харьковская традиция. Власне, тому наголосив виконуючий обов'язки мера Харкова, для команди муніципалітету важливо не лише продовжити, а й примножити здобутки міста, що закладалось якраз людьми, які крізь десятиліття змогли відбудувати і відродити Харків. Я дуже хочу, щоб вы могли жить в самом лучшем, самом комфортном, самом уютном, самом благоустроенном городе Харькове. Я очень хочу, чтобы наши традиции были всегда. Я очень хочу, чтобы в городе Харькове почитали, уважали и любили людей старшего возраста. И знаете, человеку всегда столько, насколько он себя чувствует. Хочу пожелать вам всем крепкого здоровья, счастья, благополучия, уважения от более младших людей. И, конечно же, чтобы, знаете, такой дух харьковский всегда был у нас. Леся Копелюк та Віктор Ноздрачов, «Харківські звістя». У Харкові відбувся 12-й фестиваль клубів активного довголіття «У рідному краї і серце співає». Цьогорічний конкурс присвятили 30-річчю незалежності України, як запалювали на сцені люди похилого віку, далі в сюжеті. Дивлячись на них, забуваєш про їхній вік, бо запалюють вони не гірше молодих. Все це про учасників фестивалю клубів активного довголіття. Вихованці терцентрів могли взяти участь у цьому конкурсі. Організатори зазначають, бажаючих було чимало. 30 колективів хотіли виступити на сцені ККЗ «Україна», але відібрали всього 16. Тепер вони – зірки, шанувальниками та групою підтримки. Взагалі цей фестиваль традиційний, його у Харкові проводять вже більше 10 років. Але цьогоріч не присвятили 30-ті річниці незалежності України. Ви знаєте, нам стільки, наскільки ми себе чуємо в душі. І та аура, яка сьогодні тут, то настроение, которое сегодня здесь, это на самом деле очень здорово. Это очень здорово, потому что мы все вместе, потому что у нас хорошее настроение, потому что мы все вместе сегодня будем присутствовать при великолепном действии. Это конкурс, это соревнование и это задор. Задор, который задаете вы. И хочу вам сказать, самое теплое. Слова благодарности за то, что вы есть, за то, что вы сегодня собрались здесь и за то, что вы дарите нам такой праздник. Спасибо вам!
Глядачі також гідно оцінили творчий потенціал колективів. Люди, которые были активны в свои молодые годы, они постоянно активны остаются и в пожилом возрасте. Они говорят, что душа остается всегда молодая. Человек внешне может и меняется, но когда в зеркало не часто смотрит, он всегда себя чувствует молодым, бодрым. И этим они продлевают себе жизнь, и жизнь у них становится краше. Они находят себе в коллективах друзей, поклонников и чувствуют себя всегда нужными обществу, себя находят в обществе и жизнь, так сказать, проводят с какой-то целью. Сегодня выступает наш коллектив танцевальный «Мальва-танц». Что я могу сказать? Клуб активного долголетия наш «Афродита», ну, он действительно энергичный, активный. И здесь пришли из других терцентров, да, получается так, что, ну, мне кажется, люди эти, которые пожилого возраста, они получают огромное удовольствие от этого концерта, от того, что вообще существуют такие клубы. Вы знаете, они просто, ну, оживают в наших клубах, и это очень нужная вещь для нашего города. Яна Щетинина та Ігор Луханін, Харківські Звістя. У Харкові започатковують екскурсії школярів до міських бібліотек. Будуть вони регулярними. З такою ініціативою виступив керівник міста під час зустрічі з книгознавцями. На переконання Ігоря Терехова, дітям потрібно прищеплювати любов до живих книг. Харківська спеціалізована музично-театральна бібліотека імені Станіславського. Її по праву можна вважати однією з провідних у Східній Україні. Загальний фонд – близько 150 тисяч примірників унікальної літератури. Це і фонди по актерскому мастерству, это изобразительное искусство, это клавиры, это грампластинки. То есть разнообразие такого количества грампластинок, нотных изданий, как в нашей библиотеке, трудно найти, конечно. Планы грядущие – это перевод нашего фонда на электронные носители, чтобы читатель мог за книжкой прийти не только в библиотеку, а и посмотреть у себя дома наличие. Мы участники корпоративного каталога города Харькова, и уже определенная часть книг внесена. Уже вы сегодня можете посмотреть, зайти в программу «Апсапак» и узнать, есть ли у нас эта книга. Левова частка гостей бібліотеки – науковці, які працюють над дисертаціями та науковими працями. Своєю гордістю бібліотекарі називають ось цей відділ. Саме тут зберігаються рідкісні книги. Древні книги 1789 року. Далі. Також у нас красивий дуже альбом з української старини, який тут на двох язиках – на російському і французькому. 6 тисяч єдиниць, дуже багато музикальної літератури. Бібліотека музикально-театральна, тому у нас совершенно є опери, клавіри, дуже древні. І цьогоріч ця перлина харківських бібліотек святкує 66-ту річницю з дня заснування. Для Харкова бібліотека Станіславського є гордістю та історичним надбанням мегаполісу, наголосив керівник міста Ігор Терехов. Тому, щоб привити дітям любов до живої книги, у місті планують організувати для школярів регулярні екскурсії до бібліотек. В цьому напрямку, підкреслили у муніципалітеті, спеціалісти вже працюють. Очень хочется, чтобы любовь к книге была привита с детства. Я очень хочу, чтобы наши дети читали, чтобы они посещали библиотеки, чтобы они любили книги и любили читать. И читать не только в электронных книжках, в телефоне, а читать именно те книги, которые издаются, потому что это незабываемо, это уникально. И то, как ты читаешь книгу, как переворачиваешь страницы книги, как ты вчитываешь в текст, это, знаете, совершенно другой мир, совершенно другое измерение и совершенно другое восприятие. И это очень важно. Очень хочу, чтобы дети вернулись в библиотеки, вернулись к книгам и были, конечно, интеллектуально развитыми людьми, потому что Харьков всегда отличался своим интеллектом в лучшую сторону совершенно других городов. И я очень хочу, чтобы наши дети были самые лучшие, самые интеллектуальные. Леся Копелюк та Віктор Ноздрачов, Харківські Звістя. Ось такими на події був вівторок. На цьому в мене вся інформація. Всім дякую за увагу, за те, що ви з нами. Дотримуйтеся протиепідемічних правил та бережіть своє здоров'я. До зустрічі вже завтра.